українці побудували Україну в Канаді. А зараз час, коли українці з Канади повинні побудувати Канаду в Україні. Я скажу так, що українці цього року в Канаді святкують 125 ліття перших іммігрантів в Канаду. Ми врахуємося в Канаді як одні з основноположники Канади. бо дійсно українці. ці українці бо ті дійсно перші іммігранти з України відкрили Західну Канаду і. Вцілили ці ці людські цінності, що сьогодні є Канада пишається тим, і ми бачимо, тепер є наш обов'язок, як українці, українські канадці, щоб також допомогти Україні в різних способах.